За останні два тижні слов'янські правоохоронці затримали двох грабіжників, які промишляли золотими ланцюжками. Обидва злодія іногородні. 33-річний мешканець Харкова приїхав до Слов'янська відпочити після чергової відсидки. Гроші швидко скінчилися, і зловмисник пішов на справу. Він відстежував жінок і зривав з них золоті ланцюжки. За два тижні злодій встиг скоїти цілу низку нападів. Серед жертв злочинця – жінки, підлітки і навіть 7-річна дитина. Затримали грабіжника під час чергового нападу. 28 июля на Горячем был задержан житель города Харькова 1979 года рождения, ранее неоднократно судимый. Им было совершено 6 грабежей и одно покушение на открытое похищение чужого имущества. Грабіжник збагатився на 15 тисяч гривень, та вряд чи вони згодяться у тюрмі, де йому доведеться провести кілька наступних років. По всім фактам возбуждені уголовні діла по статті 186 частини 2 Уголовного кодексу України та відкрите похищення чужого імущества, совершенне повторно. Санкція статті предусматриває наказання в виді лишення свободи від 4 до 6 років. Двох грабіжників знешкодили, але охочих до чужого майна вистачає, тож правоохоронці попереджають – будьте пильними і не носіть коштовні прикраси відкрито, щоб не стати черговою жертвою зловмисника.